Жінки проти міськради. В Кіровограді пройшло перше засідання комісії щодо виділення землі атовцям. Нагадаю, на минулій сесії міськради учасники АТО разом зі спілкою об'єднаних війною жінок заблокували трибуну. Вони вимагали зняти питання з порядку денного. При тому, що заявок на землю подано 336, депутати хотіли виділити 76 земельних ділянок. Та й то за своїми списками. На перше засідання комісії прийшли військові, члени спілки та представники міської влади. Голова спілки Світлана Вольська повідомила, що землю в мікрорайоні Лелеківка до комунальної власності відсудила їх організація. Тому збирали списки військових на землю, а потім зареєстрували заяви у Центрі надання адмінпослуг. Паралельно міська рада ввела свій список, однак, за словами спілчан, він не має юридичної сили. Через це постраждали військові, які зверталися до міськради. За підсумком, комісія вирішила зібрати представників усіх військових частин Кіровограда, аби вирішити легітимність списку спілки та рекомендувати міській раді винести на засідання сесії. Я не можу ніяк зрозуміти міську раду, яка зробила ось такий крок, ну, можливо, десь не продумала, помилок наробила. Визнайте, будь ласка, визначте правильну чергу, її утвердіть на сесії. Давайте будемо виділяти тим людям, які по закону зареєстровані. Тому що вони ж не будуть сидіти і мовчати, якщо їх будуть попирати права, законні права. Вони будуть подавати до суду. І знову це питання, ні 336, ні 76 питання вирішуватися не буде. Одна із пропозицій була, щоб створити спільну чергу із усіх наших військових, які брали участь в АТО, спільну чергу, щоб у нас більше не повторялися такі помилки в майбутньому. Деякі недоречності, неузгодженості, і вони викликані більше тим, що це абсолютно новий проект, процес, ніхто ніколи цим не займався.